ЄСВ хочуть скасувати. Додадуть податкові знижки на податки, тобто за сплачені податки буде кешбек. Також легалізують сімейний бізнес, тобто можна буде цілій сім'ї декларувати доходи. Про всі ці та інші податкові реформи у 2022 році поговоримо в цьому ролику, буде багато важливої та актуальної інформації. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами, контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. Основний акцент у податковій реформі, яку планують провести, буде робитися на податки для простих, звичайних громадян. І в принципі всі ці цифри, які ми будемо обговорювати, вони можуть бути досить реальними, оскільки до виборів залишилося відносно небагато часу, тому влада, можливо, і зменшить податки для того, щоб комусь сподобатись. Станом на зараз для звичайного громадянина, для звичайного працівника діє три податки. По-перше, це 18% податок на дохід, по-друге, це 1,5% військовий збір та 22% ЄСВ, тобто разом ставка податку 41,5%. Якщо ви прийдете на роботу в компанію чи до ФОПа, то бізнес поверх зарплати заплатить ці 22% ЄСВ, а 19,5% сумарно ПДФО та військовий збір стягнуть з вас і з вашої заробітної плати. Якщо податкова реформа пройде успішно, то всі ці три податки планують з'єднати в один об'єднаний податок, до речі, як зробили і з об'єднаною податковою звітністю, і він має сумарно становити не 41,5%, а 29% вже в 2023 році, і поступово до 2026 року податок має зменшитися до 20%. Якщо говорити в абсолютних цифрах, то якщо ви зараз наймаєте людину на роботу, треба орієнтовно платити 2700 гривень податку з мінімальної заробітної плати. Якщо реформа пройде успішно, треба буде платити 1700-1900 гривень податку з мінімальної заробітної плати. Проте ця планова податкова реформа, вона не так спрямована на зменшення податків, як більше спрямована на зацікавлення конкретного громадянина, простої людини, на те, щоб за нього платили податки, і внаслідок сплати цих податків людина змогла отримати певну пільгу. Зараз ми обговоримо про ті системи кешбеку за сплачені податки, які планує зробити держава, а поки що я вам хочу розказати, що в іншому своєму ролику я розказав про всі зміни, які вже очікують ФОПів у 2022 році, тому якщо ви ще не бачили це відео, обов'язково його перегляньте за посиланням в підкасті до цього ролика. Станом на зараз вже діє система так званої податкової знижки. Наприклад, якщо ви працюєте десь на роботі, де за вас платять податки, і ваша дитина навчається на платній формі навчання, то в кінці року за річну суму навчання ви зможете отримати 19,5% компенсації від податкової, так званий кешбек. Відповідно, цю форму кешбеку зараз рідко використовують, оскільки є мало способів, за що можна отримати цей кешбек, але знову ж таки, якщо вам цікаво, як зараз діє оця податкова знижка, як можна отримати кешбек за сплачені податки, обов'язково пишіть про це в коментарі, я обов'язково розповім. Так от, кількість платежів, за які ви будете отримувати кешбек, хочуть суттєво збільшити. Що я маю на увазі? Наприклад, якщо ви будете отримувати двох або більше дітей, або будете отримувати своїх старших батьків, то за це вам будуть платити державний кешбек. Тобто за ті податки, які платили протягом цілого року на роботі, в кінці року ви отримуєте певну компенсацію від податкової за податкову пільгу, за те, що ви отримуєте дітей або старших батьків. Також пропонується додати кешбек за підтримку політичних партій. Якщо задонатили щось політичній партії, то за це можна буде не платити податок. Також, якщо ви тратите гроші на оздоровлення, а також купляєте путівки для подорожі Україною, то за це теж можуть пропонувати кешбек. Потратили гроші на відпочинок, в кінці року отримали кешбек від податкової. Також хочуть зробити досить цікаву історію із іпотечними кредитами. Половину податків, які за вас платить роботодавець, хочуть дозволити переказувати в користь погашення вашого іпотечного кредиту. І дійсно, ці всі податкові знижки звучать досить привабливо. В багатьох інших країнах світу вони працюють, і прості люди, прості громадяни за те, що працюють на роботі і за них платять податки, отримують різного роду податкові пільги. Якби в нас це працювало справді, було би непогано. Але що ще хочуть зробити, і це досить цікаво, якщо людина має заробітну плату менше 25 тисяч гривень в місяць,
то в кінці року вона зможе отримати за сплачені податки кешбек до 7 тисяч гривень. Звичайно, що поки що фінального тексту законопроекту немає, це лише анонси народних депутатів, що вони планують зробити. Було би, в принципі, непогано, якщо подібну систему впровадили, бо вона, в принципі, всім піде тільки на користь. Менше податків заплатять роботодавці за працівників, більше пільг получать звичайні громадяни. Крім того, очевидно, що людина може працювати не тільки на одній роботі, а після роботи у вільний час мати якийсь підробіток. Наприклад, таксувати, робити ремонти, робити манікюр або здавати нерухомість в оренду, і це хочуть дозволити робити без реєстрації зі сплатою мінімальної суми податку. Як це приблизно має виглядати? Буде державний сервіс, де ви вказуєте свій дохід. В кінці року податкова самостійно рахує ваш дохід, рахує податки, скільки вам потрібно заплатити, і присилає квитанцію на сплату податку. Очікується, що за додатковий підробіток потрібно буде сплатити до 5,5% податку, що теж є досить адекватною ставкою, і це є можливість отримати довідку про ці доходи. Також хочуть зменшити і податки на так званий пасивний дохід. Наприклад, якщо ви зараз отримуєте якісь доходи за депозити в банку, вам потрібно заплатити 18% податок на дохід і 1,5% військовий збір. Банк сплачує за вас ці податки автоматично. Так от, хочуть замінити цей 19,5% податок на 10% податку, що теж буде вигідніше і більший дохід буде від депозитів. Також хочуть реформувати і податок на прибуток для юридичних осіб, які працюють на загальній системі оподаткування. Станом на зараз вони платять 18% податок на прибуток, його хочуть замінити податком на виведений капітал. Тобто треба буде платити податок не тоді, коли компанія отримала чистий прибуток, а тоді, коли компанія зі свого балансу виводить гроші на користь власників бізнесу. Тоді саме буде платитися податок на виведений капітал, але це хочуть зробити тільки для тих бізнесів, які мають до 200 мільйонів гривень в рік обороту. Ну і звичайно, що те, чого чекають всі, це легалізація сімейного бізнесу. Станом на зараз, коли одна сім'я ціла працює і хтось один зареєстрований ФОПом, то декларувати свої гроші може тільки та людина, яка зареєстрована ФОПом. Щоб інші могли мати довідку про доходи, претендувати на пенсію, їх треба оформляти як працівників або робити теж ФОПами. Відповідно, держава хоче дозволити декларувати кошти посімейно. Таким чином, кожен член сім'ї зможе мати довідку про доходи та претендувати, наприклад, на хоч невелику, але пенсію. Сподіваюсь, це відео для вас було корисним та актуальним. Звичайно, що не факт, що таку податкову реформу приймуть, але якщо вже про це говорять, то, скоріш за все, в цьому напрямку вони пробують рухатися. Тому обов'язково буду слідкувати за новинами та тримати вас в курсі. Якщо вам потрібні платні послуги або консультації адвоката, контакти для звернення до мене є на цьому ролику. Обов'язково ставте відео лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram-канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові класні відео, та побачимось з вами в наступному ролику.